Бібліотекарка Марія Тернопольська заносить літературу жительці села Чабани Світлані Супрун. Жінка на пенсії, самостійно до бібліотеки не ходить. Тримайте, поставити чи собі занесете, не вставайте, бо у вас ноги болять, з палкою тяжко зайти. Світлана Супрун розглядає два журнали про здоров'я та художню книгу. Роман четвертий вимір «Шрами на скалі». Зараз Світлана теребить квасолю. Каже, восени роботи більше, ніж взимку. Але коли йде дощ, може читати книгу цілий день. Робить це без окулярів. А так що? Зараз роботина я. Такої роботи немає, крім того, що ще фасоля, там ще таке воно городі. Зібрати ще можна і все. Так же нічого. Таке скучно сидіти. Треба щось читати. Жінка розповідає, кличе бібліотекарку Марію, коли та йде повз її двір на роботу чи назад. Може телефоном набрати, яку хоче прочитати книгу. Таких людей, як і Марія Тернопольська, приносить книги восьмеро. Заклад обслуговує жителів трьох сіл – Чабанів, Данюків і Хомиців. Є таке, знаєте, що людина не в змозі прийти там, або по старості, або так. Ну, старші люди, ви знаєте, вони люблять більш літературу ще радянських часів. Заводи, колгоспи, оце вони таке люблять читати. А молодь, звісно, любить вже сучасну літературу. Востаннє минулоріч надійшло 28 нових книг. Загалом у Чабанівській сільській бібліотеці зараз є 8 тисяч книг, розповідає Марія Тернопольська. Це енциклопедії, українська класична література. Селищна рада раніше виписувала періодику для бібліотеки. Цьогоріч заклад її не отримав. Література явно, ви знаєте, що застаріла трошки, є трошки нова, трошки застаріла. Читачів у нас на даний момент 275, із них 35 дітей. Бібліотека розташована у селі Чабани Гвардійської тергромади в приміщенні колишнього садочка. Має площу 60 квадратних метрів, розповідає староста села Лариса Плекан. Централізоване опалення не працює, бо немає фінансування. Обігрівають тільки приміщення, де сидить бібліотекарка. Територію, а також музейну кімнату доглядає вона ж. Раніше вона була в старенькому клубі, такому глиняному 40-го року. Той клуб він почав розвалюватися, і бібліотеку клуб перевели сюди, де в школу. Ну, школа помаленьку теж закрилася, бо немає діток. Бібліотека була разом, де була шкільна бібліотека, їх об'єднали разом, і шкільну, і сільську. В трьох селах, які обслуговує бібліотека, проживає 423 людини. Бібліотекарка Марія Тернопольська проживає в Данюках. Кожного дня, окрім вихідних, вона ходить пішки 5 кілометрів до роботи і назад. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. А є туалет?